Вам постійно холодно? Одягаєте декілька светрів, але зігрітись так і не вдається? Досить мерзнути! Жіноча та чоловіча термобілизна Nord Effect від Розпакуй TV допоможе! Вона створена для того, щоб вам було тепло і максимально комфортно у будь-якому кліматі, у будь-який сезон. У цьому вже переконалися тисячі наших глядачів. Замовляйте комплект термобілизни Nord Effect усього від 699 гривень. Забудьте про холод! Завдяки спеціальній тканині термобілизна Nord Effect добре зберігає тепло і дозволяє вільно циркулювати повітрю, а також сприяє відведенню вологи від шкіри. Плоскі шви не натирають, ніякого дискомфорту під час використання. Навіть під час довгої прогулянки у морозну чи дощову погоду вам буде тепло. Завжди обирайте чоловічий комплект у чорному кольорі або жіночий у чорному, бежевому та кольорі антрацит. А краще беріть одразу декілька. Комплект з термокофти та термоштанів Nord Effect усього від 699 гривень. Телефонуйте!